Ми знаходимося у відділенні патології новонароджених. Марії Бандері сьогодні місяць. Її одягнуть у платтячко. Одягають Марічку медсестра Наталія Швець і лікар Леся Решетуха. Нашій Марусі сьогодні виповнився місяць і їй принесли такий гарний подаруночок. Вона любить плаття, вона у нас буде прекрасна. Давай, Марусю, ви бачите. Дівчинку зважують. Зараз її вага 4 кілограми 354 грами. Коли народилась, мала 52 сантиметри і важила 3 кілограми 280 грам. Сьогодні у нас перший день народження. За перший місяць життя ми поправилися на 950 грам. Апетит у нас гарний, відхилень у нас ніяких немає. Дитина оглянута всіма спеціалістами, окулістом, невропатологом, генетиком, ортопедом. Відхилень у нас немає ніяких. Погляд, звичайно, у нас розумний. Іноді ми плачемо за мамою, буває таке находить на нас, але вона оточена увагою, любов'ю медичних всіх працівників. Годує дівчинку медсестра Наталія Швець. Каже, що суміш їй дають 8 разів на день. Кожні 3 години ми її годуємо по 120 грам. Дитину полинаємо, миємо, протираємо, бо зараз жара, дитина потіє. Коли хоче трошки поплакати, так більше дитина хоче носитися на ручках. Звісно, що привикли, вона вже як член колективу. Лікар Леся Решетуха показує дитячий одяг, памперси, іграшки, які принесли тернополяни. Зараз, каже, допомогу дівчинці не приносять. Ні, не треба нічого. Вона просто потребує ніжних рук мами. Це відео відзняте 21 травня, коли дівчинку переводили до обласної дитячої лікарні. На сторінці UA Тернопіль сюжет переглянули понад 691 тисяча осіб, 7200 вподобань, більше 500 коментарів. Серед тих, хто писав, що хоче усиновити дитину, 43-річна Олена Антонова. Жінка працює педагогом, живе в Криму. Ми зателефонували їй. Якось я побачила сюжет про маленьку дівчинку Марійку, яку мама залишила в лікарні. І моє перше бажання і моя емоція була про те, що я хочу взяти ту дитину до себе. Так склалося, що в моєму житті немає своїх діток. Почала дивитися законодавство, дивитися, як можна взяти дитинку під опіку або про усиновлення дитини. Брала консультації і мені сказали, що я не можу взяти дитину під усиновлення з тої причини, що я зараз проживаю на тимчасово окупованій території. Заступник начальника управління служби у справах дітей облдержадміністрації Майя Шимашес розповіла, хто може всиновити дитину. Справа в тому, що служба у справах дітей, коли кандидати звертаються до них з заявою про те, щоб взяти їх на облік, проводять обстеження умов проживання. І служби у справах дітей, які працюють на підконтрольній території України, на жаль, не зможуть провести таке обстеження в Криму. Після того, як дитина досягне 2-місячного віку, вона потрапляє на облік з усиновлення, на облік дітей, які можуть бути усиновлені. В даній конкретній ситуації, я думаю, що дитину всиновлять. Тобто тут проблем якраз і не виникне. Маленька дитина, задовільний стан здоров'я. Зазвичай кандидати хочуть маленьких, здорових дітей. Перелік документів такий. Документи, які посвідчують особу, якщо це сім'я, це свідоцтво про шлюб. Це висновок про стан здоров'я кожного із подружжя. Це довідка про несудимість кожного із подружжя. Це документ, який засвідчує право власності чи право користування житлом. Це вікно життя, де залишили дитину 13 травня о 22-й годині. За 8 років це сталося вперше, повідомила завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Вікно життя в Тернополі діє з 2011 року. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.